Поліграфічна компанія «ЮНЕС Прогрес», проєкція компанія «Ексмота», мережа дитячих універмагів «СМІК», видавництво «Старого Лева», торгова марка «Жучик», школа англійської мови «Грейт-Кантри», студія дитячого садка «Чарівна Гальовина». До речі, вони організували для дітей маленький такий майданчик, а він проходиться під зеленим тентом на сонечку. А також сімейний клуб. А організаторами цієї дивогонки вже котрий рік постір є клас. Це фінальна скаутська організація України, яка організувала для дітей також. Ми стартуємо за лінією. Їдемо одне коло, отаким чином, постріжці, там буде отакий фініш, так само, як і старт помаркований. Ви маєте якомога швидше його перетнути. Надія відповідає, що ви приїхали. Тоді, якщо всі готові, на старт. Ага. Приїхали! Ну сам, давай сам, давай. На старт. Зато у нас зйомка. Першокласна. Давай, кого вони учаться. Що, потім? Бачиш, я тобі казав, давай на велосипеді. На велосипеді було. Це все одно було десь. Всі будуть на велосипеді, а ти перший на цьому. Давай, Іллю, давай, давай. Ого! Поводи, хто-то швидкий сам, молодець. Розгорнути, давай, давай. Давай. Давай, Ілько, давай, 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 давай. Більше відступився, більше. Ні, то не знаю. Давай, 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 давай. Сюди, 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 сюди. Ілю, Ілю. Давай сюди. Ну давай, давай, не розслабляйся. Давай, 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 давай. Ілю, давай, відштовхайся. Ставну, ставну. Переміг, бо ти на самокаті. Ти єдиний на самокаті. Чекай, але він не хотів, щоб його мені допомогло. Там батьки просто елементарно мали дітей. Ти бачиш, ніхто на я не фотографував. Давай. Давай, чекай, не кажу. Це молодець, молодець. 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 Та, батьки дігли. А що, нагорода вже пройшла? Іде, Діма. Іде. Мама!
коли я поїду, то тут. Давай ждати. Добре, але я буду тут посуватися. Стоп. Я буду бігати до машини. Я тоже боюсь. А, я віддав. Попроси забрати. Посмикай за ногою. Наші учасники заїзду, який недавно закінчився, підходьте всі до білого зеленого паперу до вагонка і буде нагородження. Я бачу, що тут вже багато зібралися, тож чекаємо. Грамота надається Чернякову Іллі, номер 49, за участь у вагонці. Вілько, підходь, Вілько. Підходь. І медальку. Також грамота надається Біньку Марку, номер 70, за участь у дивогонці. Єлько, це грамота дав. Грамота надається Ануфрієвій Аліні, номер 85, місце у дивогонці. Покажи грамоту і медальку. Зми медальку. Це теж буде грамота. Грамота надається Артему Євгену, номер 56, за друге місце у дивогонці. Євген, підходь до нас, де ти? Ми тебе не бачимо. Ти теж тобою мав. Сити Євген, номер 56, підходь за своїм призом. Тобі медальку добуй. Тоді твій приз, ми чекатимемо. Ага, ось ви біжите. Вітаємо з другим місцем у дивогонці. І за перше місце грамота надається.